видалення, важкі складні видалення, лікування, лікування там кореневих каналів, пломби. Такі послуги для військовослужбовців лікарі-волонтери надають безкоштовно. Щотижня команда з усім обладнанням їздить на фронт, розповідають стоматологи. Ці наші мобільні стоматологи, в них є обладнання для того, щоб ми могли надавати абсолютно сучасну стоматологію. Кабінет створений на базі старого ЗІЛа. Вартість стоматологічного обладнання, яким оснащений автомобіль, сягає 5 000 доларів, кажуть волонтери. Перед тим, як поїхати на лінію фронту, кожного разу отримують спеціальний дозвіл у силах оборони Півдня. Певна якась недовіра тому, що ми не виступаємо як військові, тобто якісь розташування бригад і все інше. Трохи діло почало рухатися з місця, хлопці нам телефонують, просять виїхати і ми вже організуємо цю допомогу. До військовослужбовців у пересувному стоматологічному кабінеті зазвичай направляються два лікаря, асистент та водій. За один приїзд вони можуть надати послуги близько 15 воїнам. Ми повертаємося в той же день, тобто зранку ми виїжджаємо, вночі навіть, от Херсонський напрямок, у нас виїзд починається з 3 годин. Інколи приходиться тримати кожного за руку, підходити до лікаря, так як коли дівчина підходить до них, вони вже їм краще. З минулої осені послугами мобільного стоматологічного кабінету скористалися близько 1800 військовослужбовців. Незабаром команда волонтерів запустить ще одне авто, яке курсуватиме на Донецькому напрямі. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.